Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я її ведуча Олена Клепа. Сьогодні у нас музичний ефір. В цьому нам будуть допомагати колектив-квартет «Камертон» Матвіївського будинку культури. Я вам хочу представити керівника цього колективу Надія Доценко, а також учасники Константин Ферару, Юлія Хіврич та Константин Лебідь. Вітаю вас в нашій студії. Вітаємо, вітаємо вас. Пані Надія, одразу до вас запитання. Як виник ваш колектив? Я так розумію, ви вийшли з хору? Так, ми взагалі всі є учасники хорового народного колективу «Червоняночка» Матвіївського будинку культури. Але от 2 роки тому я вирішила зробити такий експеримент, створити невеличкий ансамбль малої форми із більш молодих учасників, щоб трішки, можливо, підвисити ланку, так скажемо, нашого творчого розвитку. І створили, так сказати, експериментально. Експеримент начебто вийшов вдалий. От, і для нас взагалі символічно під час різдвяних свят вас бути в гостях, тому що саме дебют нашого колективу був у вашій студії також на Різдво. От, створили і співаємо, доносимо музику до людей. Які, може, перші пісні ви виконували? Взагалі, які твори в репертуарі вашому? Взагалі, ми, так сказати, більше використовуємо пісні українські народні, але сучасна обробка переважає сучасних композиторів. От. Ми не полишаємо традицій наших, ми дуже любимо українську пісню. Також ми використовуємо пісні, і, можна сказати, естрадного жанру. От. Залежачи від того, наскільки там публіка хоче послухати яку пісню. От. І великий, так скажемо, прорив того, що ми виконуємо більшість акапелла. Це дуже розвиває нас і це спонукає до кращого виконання, до розвитку майстерності нашої і не дає нам, так сказати, пасти задніх. Я знаю, що для наших глядачів ви також підготували декілька пісень і прошу зараз показати свій запал, свій настрій. Ля фореля. Ой, хто-хто? Миколая любить, Миколаю служить. Ой, хто-хто, Миколая любить, ой, хто-хто, Миколаю служить. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, хто-хто спішить твої двори, того ти на землі і в морі. Все хорониш від напасті, не даєш йому пропасти, Миколаю. Миколай, молися із нами, благаєм тебе зі сльозами. Ми тебе будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколай. Ой, хто-хто, Миколая любить. Молодці. Ви дуже такий вже молодий колектив, тільки рік, я так розумію, функціонуєте. Два вже? Да. Це другий пішов рік. Да. Це другий рік. У вас вже є досягнення якісь? Я знаю, що ви там зайняли Ми намагаємося, звісно, крім нашого самодіяльного, так сказати, будинок культури, в якому ми закріплені виступати, ми намагаємося обмінюватися досвідом, їздити на різні фестивалі, брати участь, спілкуватися з артистами, тому що це спонукає такий конкурентний дух до кращого виконання, і у нас були вже перемоги. Да, в 2015-му, якраз в тому році, коли ми тільки образувалися, почали робити перші шаги, у нас він дуже був творчий, дуже такий був насичений на підйомі образування, хотілося всіх одразу побідити і всім доказати, що ми щось можемо. І от 2015-му весной мы участвовали в первом фестивале материнской песни и заработали заслуженное второе место там.
показали себя. И в том же году, уже летом, на всеукраинском конкурсе «Меридный край», который проходил в Очакове, там мы уже выбрали гран-при. И как бы уже о нас начали говорить и помнить, что мы уже есть. Вот тогда мы уже почувствовали, что да, действительно уже коллектив создался. Нужно теперь работать, работать и работать. Потому что планка уже поднялась высоко. Так, ну, і я ще хочу доповнити, що і той рік був насичений ще тим, що наш хоровий колектив «Червоняночка» на той час восени захищав звання народного. Ну, і ми, звичайно, як учасники і хору, і квартету також приймали там участь, там потрібно по вимогам було виконувати і хорові пісні, і в малих формах. Ну, все ми з гордістю достойно підтримали, да, звання наше захистили. У нас є фрагмент відео виступу вашого ансамблю саме на конкурсі, де ви зайняли, отримали гран-при. Отримали гран-при. Я пропоную нашим глядачам переглянути цей невеликий відеофрагмент. Чули ви, і здивали дівчину, що несла пироги. Баба-баба-кума-кума-ку, дівчина, ти голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю, сиром пироги. Ой, чули-чули-чули, ой, чули-чули ви, що він її кохає, і сиром пироги. Дівчина, як та чула, козацьким її сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули-чули-чули, ой, чули-чули ви, відразу запросила на свіжі пироги. І як любові шати, що з милої пори, дівча його цілує. Судячи з відео, у вашому колективі є зміни. У нас новий учасник, так? Так. Константин, як ви давно вже співаєте? Ну, мій творчий шлях розпочався з роботи акомпанатором. Я акомпонував, також і зараз акомпоную, хоровому народному колективі «Червоняночка» Матвіївського будинку культури. Як давно цікаво було співати просто? Да, тому, що... так. У мене була мрія співати, також вона зараз є. І я своєю мрією поділився Надією Сергіївною. І вона мені запропонувала додатися до них в колектив.
Ну, взагалі, у нас дуже, так сказати, з повагою я відношуся до тих людей, які проявляють творчу ініціативу. Ми ніколи не ставимо людей в якісь рамки, ми не забороняємо їх проявляти ті чи інші якісь творчі здібності. У нас, ну, взагалі, будинок культури насичений різними гуртками, не тільки вокальними. Але якщо людина, ну, акомпонує, забажала співати, чому ні? От, і тим паче в нас тоді не вистачало якраз одного голосу. Ну, взагалі, Константин Лебідь теж не очікував, так все у нас експериментально виходить. А як ви потрапили до колективу? А все просто. У нас наша уважаємий руководитель Надія Сергіївна Деценко показала пальцем і сказала, все, ми завтра создаємо квартет, завтра на репетицію 5 часов вечора. Ну, ви співали, я так розумію, в Червоняночці. Да, конечно. Это вообще был уникальный случай, как я попал в Червоняночку. У меня есть маленькая доченька Софийка, и она ходила в наш Дом культуры, правда, занималась танцами на то время. А я, как честный отец, приходил и ждал ее, читал книжку, пока пройдет репетиция. Девочки собирались на репетиции, хоровой коллектив наш Червоняночка, тогда он еще не был народным. И каждый раз на репетиции... Так, хватит сидеть, пошли к нам попоешь, хватит сидеть, пошли попоешь. Я все отнекивался, прошел год, и они меня подкупили. Говорят, День Победы, давай выступишь, надо вот обязательно. Я говорю, ну ладно, а так как у меня был небольшой опыт, еще в детстве я окончил музыкальную школу нашего Римского-Корсакова по классу баяна, там тоже пел в составах того времени. Ну и так как был опыт, как-то это не было сначала страшно, как-то я согласился, вот по сей день не могу я никак оттуда уйти, да уже и не хочу. Вот так вот, можно сказать, давно в этом коллективе. Чтобы не жалкували, у нас традиционные свята. Нет, это души, это очень интересно. Как, может, ваш коллектив, вот, и хоровий коллектив, и ваш вот, квартет передают традиции, взагалі, чи дотримуєтесь ви цих традицій якихось? Так, ми дотримуємося традицій, це для нас надзвичайно важливо. Ми взагалі хочемо відродити нашу автентику, саме нашого краю, саме нашого мікрорайону Матвіївки. Ми ходимо, навіть збираємо фольклор по наших місцевих жителів, записуємо на диктофон, потім розшифровуємо і вивчаємо з нашими жінками та нашими колективами. Так, і передаємо також ці традиції нашим дітям, тому що дуже часто діти та внуки наших учасників, наших колективів бажають і ходять з нами виступати, і особливо на Різдвяні свята, коли в нас проходить обряд ряження, ми ходимо, маленкуємо, нас запрошують люди, завжди чекають кожного року. Буває таке, що особисто запрошують, буває таке, що говорять нам одразу, наступного року ми також чекаємо, приходьте обов'язково. І дітки з нами дуже-дуже з великим інтересом приходять і співають, і колядують, і наші пісні знають. І навіть ми проводимо іноді свята родинні, коли родини можуть дорослі з дітьми виконувати там ті чи інші різні твори. Ну, поєднуємо. А де ж ви Новий рік святкували? Виходить, в співах, по домах? Ну, розпочали, звісно, в будинку культури, тому що треба привітати наших жителів напередодні свята. Треба їм подарувати хороший новорічний настрій. Настроєння, саме головне, так. Тому Новий рік у нас починається з Дому культури, в першу чергу, а потім вже, як у кого виходить. Є час, збираємося... крадем от семьи по полчасика, ну давайте встретимся, попоем, давайте встретимся, попоем. Поэтому здесь семьям, конечно, большое спасибо за понимание, что они вот все-таки выделяют нам вот эти вот крохи времени на то, чтобы мы собрались и порепетировали. Им огромное спасибо за их терпение и понимание. У вашому колективі дуже багато народних пісень, в тому числі і колядки, щедрівки. Які більше переважають, світські чи церковні? Ну, саме в нашому репертуарі, взагалі, всі колядки, щедрівки, які ми виконуємо, вони походять від церковних, так скажемо, текстів і музики, але вони просто на сьогодні більш осучаснені і в обробках сучасних композиторів зроблені. Що було цікавіше, можливо, по-іншому слухалося, ну, взагалі, так. Чи є у вас якісь театралізовані дійства?
Взагалі є. Ми от нашим хоровим колективом «Червоняночка» ставили обряд весілля. І не просто у нас в Матвіївському будинку культури, а нас навіть запрошували в Київ, нашу столицю, на парад вишиванок. Там ну, фестиваль був такий, що кожен регіон повинен бути театралізований. Приїхати театралізовано, показати обряд, але обов'язково з автентичним репертуаром, щоб показати особливості регіону і особливості святкування саме в тому чи іншому місці, селі, весілля. От. І знов-таки ми ходили, збирали фольклор. Я особисто ходила до однієї з мешканців нашого Матвіївського селища, мікрорайону. От. Вона записала, я розшифрувала, ми з хором вивчили. У нас була постановка, ми робили обряд ряження молодої, мати її заплітала косу, дівчата одягали вінок, буси і, так скажемо, давали на видання уже нареченому. Це був майже окремий номер, я так розумію, навіть окрема постановка, так, спектакль. Так, був фрагмент, там був регламент, ми не могли показати все весілля. Тому було запропоновано показати фрагмент. І ми вибрали такий, що ряження, як приходять свати. Дівчата, свати, так, трішки викупу, потім благословляють батьки наречених і запрошуємо вас на весілля. Ключова була фраза нашого обряду. В Миколаєві так само, такий самий був, так? Так, так. Фрагментом тільки. Так, ми показували вже потім, як приїхали з Києва, то якраз на День міста нас запросили показати, так сказати, це дійство. А чому от саме весілля захотіли показати, як дійство? Ну, можливо, тому що воно цікаве завжди всім. І, в принципі, це весілля, це, в принципі, люди всі приблизно знають. Це дійствується всі возраста, і діти, і взрослі. Да. І приблизно всі знають, які можуть бути традиції. Але цікаво було, чим відрізняється один регіон від іншого. От, і порівняти. І це було навіть і в костюмах, і в піснях, і в інструментах навіть. Там приїжджали з Волині, з трембітами. Дуже цікаво було спостерігати і порівнювати. Знов-таки творчий такий досвід. Незабутній, так? Так. Пані Юлі, які, може, ви запам'ятали взагалі, може, свята якісь, може, де приймали участь в минулому році? В минулому році була така подія визначна. Ми їздили до Києва, якщо можна, я на русском, на передачу «Фольк Мьюзик». Надежда Сергеевна пригласила, попросила поучаствовать, и мы с удовольствием все согласились. Это было феерично. Если можно, доповню. Точнее, не я запросила, а была подана, так скажем, заявка на передачу. И влітку Оксана Пекун, це телеведуча та заслужена артистка України цієї програми, вона ну, мала нагоду об'їздити райони, селища, міста і прослухати її теж цікаве саме автентичний репертуар, тому що у них передача зроблена так, що вони беруть пісні автентичні і також їх осучаснюють. І цікаво знаходити те, чого або мало, або ще не чули люди. От. І вона, звісно, приїжджала і до нас, також нас прослуховувала. Ми показали їй також невеличкий так, фрагмент обряду, прослухала пісні і вибрала, і потім ми вже наступного року поїхали виконувати. І Юлічка якраз заспівувала пісню ту, яку ми виконували. А яку ви пісню вибрали? Українська народна «Ойнена бітучка» пісня. Да, її тоді вибрали якраз лучшою пісні програми. Так, до речі, ми тоді там після кожної передачі оприлюднювався переможець ефіру, і ми виявилися переможниками ефіру. З нами тоді ще їздили наші, так скажемо, колеги з Вітовського району, вітовчани, хоровий колектив, вони також були переможцями, ми були в одній програмі, так було приємно. Ну, у нас є навіть фрагмент цього відео, як саме виступали ви, тому я пропоную подивитися ці дві хвилиночки конкурсу «Фольк Мюзик». Ой, ще не вечір, як мати заснула. Ой, ще не вечір.
Фрагмент із конкурсу «Folk Music», в якому приймав участь хоровий колектив «Червоняночка» Матвійського будинку культури. У мене в гостях керівник цього хору разом з учасниками. От як ви вибрали цю пісню взагалі? Чому вирішили саме її виконувати? Ну, взагалі ця пісня у нас була в репертуарі. Дісталася вона нам з дуже, так сказати, полезного. Корисного збірника, який нам дав методист по хоровому жанру з обласного центру народної творчості Стрілецька Галина Петрівна. От. І, в принципі, уже в репертуарі ця пісня була, але, як я сказала, Оксана Пекун приїжджала, вона багато творів переслуховувала. І також вона зазначила, що приїжджаючи з міста в місто, селище в селище, пісні повторюються, тому що зазвичай народні пісні, їх знають люди, люблять і виконувати, от, а так, як їй потрібно було щось особливе, нове і неповторюване, то ця пісня їй дуже сподобалася. От нам вона теж дуже подобається, вона весела. Взагалі, ми так стараємося, я особисто, підбирати репертуар більш живий. От. Звісно, дуже важливо виконувати твори кантиленного характеру, тому що там багато йде роботи над культурою звуку, над диханням. От. Але, звісно, роблю скидку на те, що колектив самодіяльний, треба виходити з можливостей нашого, так сказати, колективу. І, звісно, люди вже, як ви побачили, більш похилого віку, але вони хочуть жити, хочуть на сцені грати, хочуть активно приймати участь у всіх фестивалях. І тому, щоб, так сказати, запалювати їх та щоб енергія передавалася глядачам, я стараюся більш використовувати от такий більш настрій, веселий, щоб подобалось і виконавцям, і глядачам. Дякую, що ви сьогодні прийшли до нас, що подарували нам цей настрій. І сьогодні свято велике Водохреща, яке завершує Різдвяні святки. Я пропоную його провести музикою, як то кажуть. Можете нам защедрувати? Може. З удовольствием. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дайте нам сполиці із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам з полиці із медом пшениці, із медом пшениці. І ще щось такого,
до того смачного. Пане господарю, великий владарю, до того смачного. Пане господарю, великий владарю, до того смачного. Новий рік приходить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. З Новим роком, святами, здоров'я всім!